виключив слухавки, включив зарядку і потрапив я в трафік перед містом Остін, штат Техас. І будете ви тепер чути двигун, як працює, як передача я переключаю. Субота продовжується. Я думаю, що ще не всі послали, кого хотіли, на три букви, тому я пропоную вам таку площадку, щоб це можна було зробити. Тут якась калюжа натекла. А, і за це, за цього всі тормозять? Я в шоці. Як вони будували дорогу, що тут калюжа? І за цей калюжі? Да? Точно, вони тут щось... Десь якийсь ток не працює. І за цією калюжею всі витормажуються і трафік. Но що сталося? Ця калюжа дозволила мені швиденько поставити на тормози, коли всі зупинилися. І та-дам! Операція по врятуванню сендвічів пройшла успішно. Треба себе тагнути. О, бачите? Проблема в тому, що я встиг його надкусити, ще й не розпробував. Представляєте, як я мучився весь цей час? Блін, ну він ще не висох. Та що таке? Ладно, з цієї сторони можна жувати. Хай ще полежить. Блін, куди ж його поставити? Сонце нема. А, треба застілити чистий рушничок. Так, і я бачу, що далі... Остіні дуже сильніший трафік. Я думаю, що це трафік пов'язаний з аварією якоюсь. Там просто тупо стало все місто. Тому зараз що я зроблю? Я доїду зараз до 45-ї дороги і по ній поїду в об'їзд. Так, сендвіч покладемо так, щоб потім можна було його достати. Сподіваюсь, ви мене чуєте. Але мотор зараз повинен бути гучніший, а він ричить так аж. Може вікно відкрите, почуєте? Ну це не сильно, він важко... Вантаж не важкий, тому він так не напружується, як він. Коли турбіна там показує, чорт знає скільки, тоді він або в горку кудись. От, так що поїду я в об'їзд. Бо там щось страшне робиться. Чи може стати на якомусь тракстапі? Так я тільки виїхав нещодавно, на кава ще кава гаряча. Треба щось проїхати. Мені треба проїхати. Дистанція до першої зупинки 929 миль. Мені треба проїхати 800 км сьогодні і 800 км завтра. Я буду на місці в понеділок вранці, перший драп. Кава вже холодніє потрошку. Кава мені на цих конкретних тракстапах не подобається жодний сорт. То я придумав мішати їх всі чотири. Там сам набираєш її з різних цих, ну, баняків, кава банякова, да? І чотири різних сорти. Коли намішаєш, то ще так, куди. Звук, ну, вибачте, в мене розрядився телефон, тому звук. Звук зараз іде напряму. Взагалі я сподівався від вас щось почути. Цікаве. Що там, Порошенко розказує, як, якщо його не оберете, то це означає, що Путін, значить, буде. Таке не розказує він вам? Думаю, розказує. Вони настільки тупі. Я ж їм пропоную вивчити досвід
Я ж їм пропонував вивчити досвід поразки Гіларі. Бо вони сфокусувалися на тому, щоб обливати Трампа лайном, замість того, щоб пропонувати людям щось таке, що люди підтримують. Штаб Порошенка робить те ж саме. Вони нічого не пропонують. Про НАТО і ЄС ми чули дуже давно. Там нічого не робиться і не зробиться. Безвізи дали вже, як я не знаю. І то, що то за безвіз, там ще треба бігати, якісь бумажки готувати для цього все. Баба Юля ожила. Ну я бачив, там щось запустили, що начебто вона підтримала Порошенка, що Зеленський щось там відповів, може, по-хамськи, чи що. Я відео не дивився, мені не цікаво, що вона скаже. Якщо вона підтримала Порошенка, ну то маска намуляла, треба ж маску колись зняти, правильно? Це все те, що я вам казав дуже давно, після мене вже купа інших це почала повторювати. Я вам сказав, що це карусель одних і тих же, які по колу вас водять і кажуть, ну не хочеш на коняці покататися, сідай на цього, на ішачка або на верблюдика. А карусель одна і та ж, по колу вона крутиться і нема різниці, на яку тваринку ти сядеш, да? Приїдеш ти в одне і те ж місце, звідки почав, та й все. От і все. Вони всі одне одного, в них там паритет, в них там своя етика співвідносин. Повірте, я це все знаю знутрі, я б сказав, навіть не з посилання, а знутрі, да? Інсайдерська інформація, скажімо так. Перед екранами вони там одне там поводять себе, а потім виходять в студії, там зовсім інше. Зовсім інше. Це все один колгосп. Це все один колгосп. І навіть інвентар в цьому колгоспі в них общаковий, так? Да? Янукович втік, Юля сіла на його броньований мерседес. І все. Ну а що? Колгосп це добро, не пропадатиш. Правильно. Так що, друзі, нове повинно покоління, нові люди, які... От Коломойський, до речі, правильно сказав у своєму інтерв'ю Гордону. Бо Гордон, він теж така радянська людина, він дуже давно народився. Гордон вже старенький, він виглядає так молодцевато, але він теж совок такий же, як всі інші. Розумієш, хто народився тоді? І я тоді народився. Гордон на 7 років старше за мене, здається. І Коломойський мені чітко сказав, слухай, ми вирісли в тому, щоб дати 3 рублі міліціонерам і віддячити вчительку або врачу коробочкою конфет. Ми на цьому виросли, все це. Поки не виростуть люди, які це вже не робили, нічого не буде. Він правильно сказав. Він правильно абсолютно сказав. Я так подумав про це, думаю, да, так воно є. Порошенко, він собі не уявляє, ну як це так? Не домовитися, не виключити, не залякати когось. Він не розуміє сучасних навіть норм спілкування, відносин. Чогось нахватався на президентській посаді, ну все одно ж, він же себе не поміняє. Всі революційні зміни, якщо подивитися, от пражська весна була, да? Це підросли діти війни, коли вони під час війни були дітьми, в 68-му році це вже були дорослі люди, розумієте? Вона, ця молодь підросла і вже щось, на щось могла впливати. І почалася пражська весна, і почалися цього, Щербицького поставили в Україні, бо злякалися, бо попередній, до речі, як його прізвище було, він був всіх більшовиків, які вірили, що під більшовизмом вони все одно можуть мати свою національну українську якби ідентифікацію, розумієте? Більшовики, комуністи теж не всі однакові були, я маю на увазі українські. Багато українських лягло під цю ідеологію, сподіваючись, що, ну добре, так не вдалося, то як у РСР тоді Україна буде якоюсь такою винятковою. І вона була винятковою.
Кремль, Москва завжди загравала з Україною і з українськими комуністами. Українське кадрове призначення не відрізнялося від російських, бо Україна це була третина всього і по ресурсам, і по людям. І дуже будь-які слова на адресу негативні того ж Тараса Шевченка могли бути сприйняті абсолютно неадекватно українським населенням, вже не кажучи про традиції безкомпромісно-націоналістичної боротьби, які вдалося, да, радянському уряду завуалювати і молодому поколінню виставити їх, якби, та це така тема, табу, ну там щось про це, якщо знаєте, то це бандити. Це були такі бандити. Люди росли в Україні, не знали нічого про УПА. Знали, що були якісь бандерівці, що це були бандити, які після війни по лісам ходили і грабували села. Ось все, що було дозволено знати. О, як я вам розказав класно, я пропустив свій з'їзд. Вау. Ну все, будемо з вами в трафіку стояти разом. Щойно, буквально 2 секунди не вистачило, щоб зреагувати і уйти на другу сторону. Щет. Шайзе, як кажуть німці, да, в таких випадках. Як я це зробив? Ось ж тобі траса прокладена. Ідеально. На неї входь і об'їжджай весь острів. А що тут у нас ще один об'їзд? Да, тут вже не так зручно буде. Далі 8 їхати взагалі не можна, там всі стоять. Зараз тут починається трафік. Тут мені треба йти. На яку? На 71-шу. Цього разу точно йти вже. Інакше буде капець. Да, 71-ша. Тут вона переходить, так. Да. 71-ша. Значить, коли погано щось плануєш. Так, і ось цей трафік вже я в нього в'їжджаю. 8 хвилин затримка. Я думаю, що тут добрих півгодини буде на 8 хвилин. Так, на 71-шу мені треба буде зійти. І ось я трошки пізно затормозив. Дорога мокра, вантажу нема важкого, який притискав би колеса, тобто дуже легко зараз когось вдарити, або щоб в тебе хтось вдарився. І асфальт повністю мокрий, я не знаю, що тут, якийсь дощ пройшов, нічого не сохне, бо вологість така, що... І попереджую, що попереду повністю зупинившися трафік. Ну, я знаю. Як я не з'їхав, я не знаю. Розказував, да? Про Щербицького та Пражську весну. Розказав, дозволило.
кнопка автомату, було б трошки проще, ну. Так, де мій сендвіч? Він колись... Колись я його з'їм чи ні, мені цікаво. Трафік дуже серйозний. Що там сталося? Один, а потім весь Остін стоїть. Просто стоїть тупо. Там щось сталося, я вже бачу. Субота, повиїжджали. А чого ви виїжджали? Сидіть вдома. Заказуйте з інтернету. Дивіться собі YouTube. Подивилися би виступ Тимошенка. Ні, вони виїжджають і кудись щось. Купа грошей, щось купляти треба, кудись тусуватися. Створюють ці аварії, розумієте? І все. А я проїхати не можу. Я ж тут працюю. Це ви на відпочинку, а в мене ж праця. Я ще в хорошому ряду став. Зараз подивимося, що тут сталося. Так, добре. Цей трафік, це одна аварія. Далі трафік. Ще одна, я так думаю. Потім відкриється, мені програма все показує, потім відкриється, я зможу йти на 71-шу, бо потім весь центр Остіна просто стоять у всіх напрямках. Там просто всі поїхали щось купляти собі і всі стали. Да, стоять дві пожежні машини. Пожежники саме перші у нас приїжджають, в них своя швидка допомога, власне. О, а ти куди сунися? І шустри всі. Тут же Мексів 80% населення, знаєте, Південний Техас. Подивилися, роздивилися, можна далі їхати? Дякую. Дякую. Окей, а тебе... А його цей зажав трак, тому що він стояв нормально, а потім вирішив в ліву сторону кинутися, а там заблокована поліція. Такий самий хитренький. Є такий хитренький. А що ти на мене дивишся? Я тобі не сигналив, тобі другий трак сигналив. Аміго. Роздуплись, аміго. Такі смішні є персонажі на дорозі, ви собі не уявляєте. Так, зараз новий трафік тут збирається. Згідно радару. Так, і мені треба знову якийсь цей дощик. Сонце і дощ, і мокрий асфальт. Саме, якби, поганої кондиції. Так, мене вже несе. Я вже повинен міняти лінію, бо я зараз когось завалю тут просто. Вже понесло, ти бачиш? Я, ну щоб не було причепа, можна і подрифтувати трошки. Ну з причепом. Його почне розвертати поперек дороги. Чи можна боротися, відпускаючи гальма. Гальма відпускаєш, він починає вирівнюватися. Ну, гальма відпускаєш, і перед тобою якийсь аміго тут по тормозам, якщо дав, то, ну, коротше, трошки не люблю я цих ситуацій. Дорогою за вас пропущу.
Ви будете винуваті тепер. Так, мені треба правий ряд стати. Отак, прекрасно. Ось вони зупинилися майже. Зробимо так. Непогано було б і передачу якось включити, правильно? Тепер ми перекинемо десь тут, де тут перекидуться. Перекидуться. Далі. Бачите, скільки цей козирьок забирає? Дуже багато. Ну він небо закриває, щоб воно мені не заважало. Ось так у нас тут будується, розбудовується далі хайвей. Можете подивитися. Це вже три полоси, я ще добавлю дві. І буде добре, бо ці усі міста, Х'юстон, Сан-Антоніо, Остен, людей більше, ніж доріг. Постійно трафік літість. Хоча начебто все побудоване, розв'язки і що хочеш. Так, помити треба трошки вікно. І тоді взагалі буде гарніше видно. Так, яку мені тут передачу робити, щось я зробив. Куди ти лізеш? Поїзд їде, воно лізе. Це ти думаєш, я для тебе зарезервував тут місце, да? Ти тільки що зібрав мою дистанцію вигальмовування. Якщо щось станеться, я тебе роздавлю просто. От придурочне. Ай, ну що поробиш? Так. Дайте я спробую ще трошки підлаштувати. Якось так. О. Отак. Полоса світиться, тому що кожна ця штучка і фарба мають катафоти. Те, що у вас, пам'ятаєте, на лісопета чіпляли раніше? Воно все горить, як вогнями вночі, коли їдеш. А ще з фарами, які я поставив. У мене дуже-дуже потужне світло стоїть. Бо я люблю бачити, куди я їду. Так, а це в нас що? А що це в нас тут стерчить? А це саме кріплення? Так.
така висота, ви собі не уявляєте. Дивіться, де там внизу аж земля. Всі ці розв'язки такої висоти, тут метрів по 50, по 80, мабуть, гором. Тут як впадеш вниз, то кісток не збереш потім. Так, ну це мене задовбує, коли воно починає так труситися, ця камера. Це я ненавиджу абсолютно. Так. Задовбало. Take the exit on the right toward Montopolis Drive. Да, починай мені тут розказувати, куди мені їхати. Ще ти мені вказівки тут починай давати. Я зараз швидко знайду в тобі комуністичне минуле та руку Москви. In 1 mile, keep right to East Penn White Boulevard, then keep left. Там такі трафіки, ти мене хочеш назад на ті трафіки кинути, да? О, це я розумію. Блін, як я хочу мотоподорож поїхати. Я думаю, що я зараз відпрацюю це ще пару тижнів. Та, мабуть, махну. Треба тільки фізично себе в порядок привести, бо я мотоцикл, якщо впаде, його підняти не зможу. О, позаду мене ті байкери, які мене вже обганяли. З Німеччини і з Австрії я побачив наклейки, хлопці якісь на BMW приїхали. Зараз будуть мене обганяти, я вам покажу. Треба їхати повільніше, вони почнуть обганяти. Здається вони. А може і інші. В 183 North я не поїду. Бо там перекрито, а ти цього не знаєш. Не знаю чому. Он один обігнав. Ще їдуть. Ні, це інше вже. Це дівчина якась. Це якийсь хлопець. Ну, то вже інше якийсь. Так. І що мені робити з цією камерою, щоб не тримати її в руках? Це якесь бляха-муха непорозуміння. Тримати. Так,
half mile, take the exit on the right to Austin Bergstrom International Airport. Then take the first left. Відкритий паркінг, який цікавий. Це паркінг для аеропорту. Паркуєш машину, вона накрита. Коли тебе нема там 2 тижні, місяць, кудись полетів, їдеш своєю машиною, запаркував її, і тебе шатл-бус везе в аеропорт. Ну, поруч тут, прямо на твій термінал. Полетів кудись, прилетів, шаттл привіз себе на парковку, сів свою машину, поїхав додому. А хто це крісло поставив? Так, чи це впало в когось? Це якийсь аміго віз крісло, не прив'язав. Тепер може на узбіччі сісти газетку почитати. Я знову не туди поїхав. 130-та платна, тому вона вільна. А я що зробив? А, чорт ногу зламаю, що я зробив. Я взагалі не те зробив. Так. Що тут у нас? Як туди потрапити? Треба вийти за терев. Боже, які ми розумні. Як ми все класно знаємо. Іди сідай за кермо і виведи. Я що, винуватий? Я тут ніколи в житті не їздив. Так, зачекайте. Що це за розворот там у нас? 130-ка. Тол. Ліворуч. Так, ну що? Давайте, аміго. Давай, давай. Проїжджай. А ми зараз на розворотці. Так. North, south, north, ліворуч. Так, справа. Бачите, в Техасі на розворот не треба навіть світлофора. Як в них зроблено. Не всі дороги так зроблені. Оцю систему я хотів би запровадити в Україні. Бачите? Ти можеш розвернутися з лівої лінії, навіть не на світлофорі, тобі нічого не потрібно, тобі окрему лінію для тебе зроблено. Ну тут мені прийдеться зачекати, поки вони проїдуть, бо в мене трейлер занадто довгий і мені треба виїхати на лінію, по якій вони зараз усьо несуться, розумієте?
тому я повинен стати. Якби я був легковою машиною, я б отак от і поїхав. Бачите, де калюжа прикрита? Оце полоса для розгону. Тобто на легковій машині розвертайся, не світлофора не треба, нічого. От як їхав, так і розвернувся одразу. Зрозуміло? Як класно придумали. Так, я думаю, що ще один треба буде. Так, я думаю, що це навігаторша, ну, мені помстилася. Помстилася. Щенкам треба обережно. Обережно. Якби чоловічий голос був, то можна і послати на 3 літри, він не образиться. А от жінками тут не дуже, да. Так, далі що? Далі що мені робити? Як мені виїхати на то? Я так розумію, мені ще треба. ВС-71, ні, це мені не треба. Я поки той трафік об'їду, то я б вже і трафіку мав би приїхав. Так, ну як мені на 130-ту потрапити? 130-ту мені треба. Покажіть, будь ласка. Тут не показую, значить далі треба. Бачите, такий же самий розворот зроблено з усіх сторін. Ось в Техасі перший раз, як я побачив, я був шокований. Ось бачите? Оце розворот пішов. Щоб розвернутися. А тут ти їдеш прямо, ліворуч або праворуч. Це ж якийсь придумав таке. Виходить, що якщо тобі треба розвернутися, ти нікому не заважаєш, і тобі ніхто не заважає. І воно там така ж полоса, тобто така ж штучка придумана з іншого боку. Так. Поки я стою. Так ми якось зробимо. Може так буде краще показувати. О. Саме ліва полоса, це з розвороту хто виходить, ну нікого нема, один я тут кручу ці круги наматую, так, їду в зворотньому напрямку. Треба талант мати, стільки разів пропустити свій поворот. Так. Де наша вже улюблена полоса розвороту? Ага, а вона тут така, ой, не дуже хороша для мене. Shit. Well. Я тут своїм трейлером не поміщуся. Ні-ні, я не поміщуся. Fuck.
Ah, crap. Тут вантажівка не розвернеться зараз. Треба повернутися вправо і знову вліво там вже повертати. Це якийсь капець. Мене тут ці Аміга ніхто не пропустить. Так, давайте, виїжджайте. Звідсіля. Виїжджайте, виїжджайте. О, цей зрозумів, що щось не те. Дякую тобі, друже. Ти справжній товариш. Хороший. Тут тільки ми ледве-ледве всунемося, і то по бордюру зараз трейлер піде. І тут зараз пробую. Тут мене вже не встиг. Не встиг. Було таке намутити бляхом. За те, що я тут їду. У мене майже по всім штатам. Так, Вако. Ось вона ця полосочка вузенька. Куди я повинен був потрапити? Що, попереду будівництво? Це ви прикалуєтесь? Я тут вже 2 години об'їжджаю трафік. Який мене повинен був затримати на 15 хвилин. 2 години вже обіжаю. Ще якесь будівництво мені обіцяють, що попереду очікує. Платні дороги які. FM 969. Поля які, все. Травка вся підстрижена, все один до одного. Там якась фабрика 4 труби стирчить, навіть і не видно. Там воно водонапорна башта. Тут воно якийсь будують комплекс житловий, 4-поверховий будинок. Краса. Техас. Коней везе людина. Ну там оце причеп для коней. З кондиціонером. Кондиціонер, щоб повітря їм було прохолодне. Порівняйте, де возять солдат Збройних сил України.
трейлер – це коней везуть. А це якщо з'їжджаєш, а це електронно з тебе гроші знімають. Ну, скільки ти приїхав. Я зараз доларів 10, я думаю, заплачу, виходить. Вони автоматично з мого банкового рахунку знімуть. Але я об'їду трафік, де всі стоять там, ну тупо стоять там, аж чорно-червоне все. Тобто це означає, що вони стоять бампер-бампер. Весь ось. Це хтось щось зламалося вже. Бачив я. Point of view. All traffic paid toll. Одна миля. Ну він скоростний буде. Тобто не треба тормозити і комусь будочку платити, як це було раніше. На швидкості проходиш, щитуються ось ці всі коробочки. Потрібні України, щоб вантажі дуже швидко прибували, щоб в магазинах було все повним-повно, щоб люди швидко з роботи на роботу. О. А в кого нема коробочки, можна по пошті заплатити, написано. Зараз отам електронний пристрій стоять. Автоматично знімуть гроші. Ось отут. Плюс мене фотографують. Номери і що за машина приїхала. На випадок, якщо щось не спрацює. То прийде лист, де буде вказано, ви там повинні $6.45. Будь ласка, проплатіть. Навіть не відчувається. Летить собі. Ну, на
не пройшло і 3 роки, як я знайшов, куди мені їхати. Ну, що поробиш? Це таке буває, коли ти тут знаєш в цій країні кожний кущ, кожний поворот і летиш кудись, де ти ніколи не був. А я цією дорогою ніколи не користувався, до того ж вона платна. Мені ж зараз палити соляру, стояти в трафіку і знущатися над щепленням. То я краще тут пролечу, заплачу за це 6-7 доларів. Ну, а ті ж гроші зекономлю тим, що я на швидкості це проходжу, а не стою і там повзу, як черепаха. Київ треба теж звільнити від трафіків. Для цього треба, по-перше, уряд з Києва винести за місце. По-друге, там теж зробити так, щоб людям було зручно на роботу доїжджати. Щоб люди паркувалися на останній зупинці метро і на метро їхали. І тоді звільниться напруження дуже сильно в місці. Такі програми тут використовуються на повну катушку, відпрацьоване повністю. Весь менеджмент, організація, все відомо. Ніяких проблем. Будуєш величезні паркові зони, ну, щоб паркуватися машинами. І робиш їм скидку на метро. Для того, щоб заохочувати людей. І все, і все. Одразу в два рази менше стане машин на дорозі. А також я пам'ятаю в Києві, коли вони всі на Мальдіви побігли, якісь там канікули в Верховній Раді були. Теж одразу вільно стало, можна стало проїхати. Так, а це у нас пенсіонери. На ті кошти, що в них лежать там. Мільйончика півтора в них лежить на пенсійному фонді. Взяли собі цей автобус, який коштує приблизно 200 тисяч доларів або трошки дешевше. Так, а ти, дядя, нас пропустиш чи ні? Ні. Туда чи ні? Ні, не пропускає. Наступне пропустить. Наступне моргає фарами. Дякую, аміго. Грації, саміго. І от вони свою машину з лісапетами чіпляють. А на ньому, бо він як двокімнатна квартира, їдуть. Дивимося, так? Дядечко, років 68, за кермом. І все, отак вони по Америці подорожують. Відпочивають, у них золоті роки, вони своє відпрацювали. І тепер вони в власному будиночку на чотирьох кольосах, то ще машина, власна, та лісапети, подорожують. Дуже багато місць, де можна стати, відключити електрику, підключити навіть каналізацію, воду свіжу до такого автобуса. І, будь ласка, платиш там 45 доларів на добу, наприклад, за все. Також є де прати. Ну, у них пралка, холодильник, плита газова, все там внутрі є. І живи собі біля якоїсь красивої там Гранд Каньйона чи ще десь. Пожили, набридло, зібралися за 2 години, зачепилися, поїхали далі. Ось вам пенсіонери американські. Тому не треба мені розказувати, як треба жити. Бо я можу декому в українському уряді розказати, як треба жити. Я дуже багато чого можу розказати, як треба жити. Ці люди мають таку можливість саме тому, що пенсію держава їм платить лише четвертинку, а три четверті їхньої пенсії – це те, що вони відкладали на пенсійний фонд, в ринок цінних паперів, все це в твердій валюті, і для них немає значення, яка ситуація в країні, який уряд і який економічний потрясення. Їх пенсія гарантована. Ось, що я пропоную суспільству. Ну, є багато розумників, які цього не знають і вигадують якусь маячню, як держава повинна забезпечити пенсіонерів. Вона в Америці навіть не здатна їх нормально забезпечити. Якби вони жили виключно на державну пенсію, вони б на цих автобусах за 200 тисяч доларів не каталися б. Зрозуміло? От і все. Отакий лікнеп маленький. Маленький літнеп. Будуть мені розказувати. Я вам розказую, як треба зробити.
А мені ви можете розказати, як би вам хотілося зробити. Ну це буде велика різниця для вас особисто, коли ви підете на пенсію. Бо єдиний шанс для вас буде накрасти і десь приховати, і щоб вас за це не прихватили. Може тоді у вас буде обезпечена пенсія. А всіми цими вашими програмами «Була свобода» пенсії не буде. Будуть злидні. 100 разів казав, 1000 разів повторю, якщо комусь треба. Будуть злидні. Ось як в Америці пенсіонери живуть. Ось як люди живуть, то козаки, ми козаки. Ви на коня коли останній раз сідали? Ви взагалі коня маєте? Ви можете коня поставити в трейлер такий з кондиціонером і перевезти з Кривого Рогу кудись в Тернопіль? Нічого ви не можете. Та ви того коня не довезете. Його кондрашка хватить по тим дорогам. Козаки, на коня коли останній раз сідали? Ото ж бо і воно. Будуть мені розказувати про вишиванки і козацькі чайки, як Чорне море бороздили. Я намагаюся вас повернути до того, що є вашим історичним. Намагаюся це зробити. Поки що вічливо, іноді по-хамськи. Бо прийде момент, що якісь інші методи треба буде використовувати. Бо все ніяк не доходить. Їдемо разом. Що ще цікаве знайду, розкажу обов'язково. Воно стоїть запарковане, більш дешевий варіант. На автобус грошей не хватило. Пікап-трак і трейлер. Трейлер теж є, як двокімнатна квартира в нього. Воно він стоїть. Ось, будь ласка. Людина на пенсії відпочиває, подорожує на цих дорогах, в цих умовах. А ви будете мені розказувати, як держава повинна забезпечити пенсії. Ну, то так вам. Готуйтесь, бо ви всі постарієте, якщо хтось про це забув. На державну американську пенсію я собі заробив, але я знаю, що цього недостатньо. Тому треба щось мені придумувати. А ви будете чекати, коли вас Україна забезпечить, да? Достойну старість. Ну-ну. Ще раз знімають гроші. Ще одна станція. Да, все за гроші. А ви як думали? Все за гроші. А кілометр цієї дороги скільки коштує? Не знаєте? Спідліміт 80 миль на годину. 130 кілометрів в час тут можна їхати. А то звикли, хами, хамять. Та це ще добре, це Зеленський ще з ним вічливо, я вважаю. Ще 3 рази повторив, я послав би одразу. На 3 букви і сказав би, йди і підеш з усім своїм кодлом. Ще будеш ти мені умови ставити. Я твій виборець, я платник податків, ти падло, за мій рахунок. 5 років там царював, ти що тут не царював? Гнида! Гнида! Ти будеш мені умови ставити, куди мене приходити з тобою дебатувати? Та все вже, твій час закінчився. Це ще Зеленський, я повторюю, вічливий єврейський мальчик з інтелігентної єврейської сім'ї. То не послав. Я би так його там розложив, того жирну свинюку, щоб він би там срався в той студії. Стояв би, штани витрушував. Герой! Я то побільше Зеленського трошки знаю за його, все, що він зробив на міжнародній арені. Герой! В НАТО він нас веде! Щоб потрапити в НАТО, треба прозоро, щоб всі процеси були в державі. А ви за Укроборонпром сховалися, якусь державну таємницю зробили? І крадете там, в НАТО, і лохам в
НАТО, і лохи підхоплюють. Ми ж в НАТО йдемо. В сраку ви йдете в НАТО. Ви йдете в вашу щасливу старість, де вам держава буде забезпечувати пенсію. Будете ото стояти в черзі. В черзі будете стояти на поштампі, щоб заплатити якусь платіжку. Я як побачив ті черги в Борисполі, я там чуть на сраку не впав. Я кажу, а що ви тут всі стоїте? Це ж можна онлайн заплатити. Вони дивляться на мене як марсіанин. Марсіанин з тарілки виліз до них. Якесь 18 сторіччя кріпацтво тільки-тільки відмінили, а кріпаки не знають, що їм тепер без пана робити. Ось що я побачив. Так, зачекайте, в мене зарядки не вистачає вже ні на що. Секундочку, побудьте, поки що на приборах, побудьте на приборах. Так, 130, 45, а куди мені треба? Зараз я заїду. Ага, по 130-ка їду до кінця. Там всіх їх повиганяти, всіх! Я хочу побачити, як людина прийшла на роботу. В кросовках, в джинсах, в футболці. Подивіться на ці всі їхні піджаки. Це не менеджери країни, це піджаки. Це навіть не жакети, це піджаки. Це голови радгоспів та колгоспів. Подивіться на них всі. Піджаки ходять, блядь. Не душі, не совісті, не серця. В американських законах сказано кожному менеджеру, кожному, якщо щось не покривається інструкціями, використовуйте здоровий глузд. Де ви бачили чи чули, щоб таке в українських законах, які вони придумали, було написано? Який здоровий глузд? Кожен сидить себе і придумує свої закони, свої власні правила та повноваження. Вони, ви до них йдете, вони там по кабінетах цих розказують. Дебіли. Ось які дороги повинні бути, ось. Прочитати, щоб можна було. Світлофори за перехрестям повинно бути, а не перед ним. За перехрестям. Дібіли! Міністерство інфраструктури України. Пан Зеленський, передай дібілам, яких ти нових набереш на цю посаду. Світлофори знаходяться за перехрестям, щоб їх було видно. А не став і шию ламаєш, і наверх дивися, чи переключився, чи ні. Навчіть цих дебілів, що травка сіється до асфальту. Травка сіється до асфальту. Спеціальні сорти трави до асфальту. Тоді, коли йде дощ, нема грязі. Грязі нема. Я задовбався там машину свою чистити від цього грязь, бруд цей. Якась лажа там на цих дорогах в Києві. Ось о, трава, яка засіюється, ось о, вона корінням тримає землю. Зеленський, від слова зелена трава, поясни цим дебілам з Міністерства інфраструктури. Бля, сил моїх нема. Наматюкатися, а що ви хочете, щоб я робив? Кому не подобається, я більше виправдовуватися не буду, я втомився вже. Траву навчіться сіяти, щоб до асфальта росла, корінням тримала землю і не буде бруду на дорогах. І за машиною білосніжний шлейф тягнеться під час дощу. Шкода, дощу немає, я вам показав. А за вашими машинами приїжджаєш якась чорна курява така в суху погоду, або таке грязєве облако в дощ, грязєве облако. Нічого не видно. Треба, щоб дворники все змивали постійно. Нічого не видно, куди їдеш. Все чорне. Машина чорна. Якого вона кольору? Хрен його зна. Дощик в Україні пішов. Дібіли. Вам Радянський Союз заважав. Так вже й 28 років нема. Ось о, як воно будується. Ось о, знак, щоб не заважав. Виводиться. Ось о, як він піднімається. Щоб високий вантаж міг проїхати. І ось зірка Техаса, вони пишаються кожне своєю культурою. Кожній області по-своєму можна зробити.
поліцію цю нахер розігнати, цю армію радянську. Поліцейські департаменти в кожній області свої, в кожному районі свої. Це ніхто не зробить, бо влада наказав і, бля, загони космонавтів з Чернігова, з Львова, з Кривого Рогу, з Дніпра прибули в Київ. Ось який я потужний. Хочу охороняю Верховну Раду, хочу не охороняю. Я вже не міністр внутрішніх справ, я вже ціле політичне одоробло, якого всі повинні слухатися. Дебілізм якийсь. Ось показує, як це працює. Воно стоїть, фабрика, підприємство, належить державі якось взагалі іншої. Прийшли, купили землю, сплачують податки, крапка. Американській державі від цього класно. Поїхали, ще два боїнги побудували на ці гроші. А там же, та ви що, наша українська земелька? Ні в жодному разі, це ж вони, клячі імперіалісти, клячі капіталісти, хочуть нас, нашу неньку, поработити, з нас кріпаків зробити. Та йдіть в дзеркало на себе подивитися, з платіжкою салфачок зробіть, та подивитесь, хто кріпаки. Ось о, земля кріпаків вам, воно як люди живуть. Розказуй нам про Америку, там такі проблеми, там такі проблеми. Та вам до тих проблем не снилося. Не снилося нафіг. Проблеми. За щастя такі проблеми. Переді мною трак Walmart. Саме високі зарплати водіїв траків, які працюють на будь-яку компанію. Walmart. Мережа магазинів по всій країні. Walmart прийшов в Китай. Китайський уряд сказав, нема проблем. Ставте свої магазини. Ну в нас погані дороги. Що Walmart зробив? Витратив декілька мільярдів доларів. Побудував в Китаї систему доріг, щоб ці траки могли їхати і доставляти товари. Ось. А тут IT зайти в Україну не може. А Шкода завода свого закриває. Бо бляха-муха в НАТО веде. Хрю-хрю. Голова колгоспу в НАТО нас веде. Ви чули? А то які хамовити. І взагалі євреї. А це він же наш. Він нас в НАТО веде. Він український у нас, дивіться, як він українською мовою розмовляти навчився за останні 5 років. В НАТО ми йдемо, да. Ось ще трошки, ще 50 років відійдемо, да. Здохнемо, вже нас не буде, но в НАТО. Тут європейці приїжджають заздрять, думають, як сюди емігрувати. Тут британці емігрувати в Америку не можуть, не суворіші закони. Українцю легше емігрувати в Америку, ніж британцю чи німцю, щоб ви знали. Швидкості 130 кілометрів на годину. Будь ласка. Фура, не фура, вали. Європа плаче і заздрить. В Європі вони стали гуськом один за одним. І як потяг їдуть цілий день в правому ряду. Цілий день. Бо тільки обганяти швидкості нема. Або ліворуч машини їдуть, або знак заборонено. Європа! Там все ж заборонено. Там що хочеш зробити, знайди бумажку, що це дозволено. А ось Америка. Поворот включив, на педаль натиснув і пішов.
Розказувати вони мені будуть. О, Walmart. Пре. 120 км на годину. Оно, корови. Пасуться, будь ласка. Зеленіє все, квітне. Оно, будь ласка. Працюй не хочу, живи не хочу. Субота, всі по магазинам, проїхати нема де. Всі по магазинам. Шафи ломляться, вже речі нема куди складати, вони все одно по магазинам. Ну будуть хтось розказувати, як треба правильно. Та дайте мені свободу і дайте мені заробити гроші і йдіть на три букви. Своїми розмитненнями, своїми регуляціями, мораторіями. Чи можу я землю купити, чи не можу. Та йдіть ви на три букви. Уряд сраний. Доурядували, саме бідна країна Європи. Європи, яка заздрить Америці і хоче на неї бути схожою. Хоча б за рівнем життя людей. Трава, дивіться, он як трава, он, щоб не було грязі на дорозі, показуєте цим придуркам, та ще й волошки якісь світуть, ось яка трава, як шовк ця трава, і воно, якесь містечко щось випалено, приїдуть, скопають, нову посадять, через два тижні вже й не видно буде, ось. До чого? Інженерія, наука дорожня дійшла. Будь ласка, як шов? Як шов? І ця дорога вічна, і нічого їй не буде цій дорозі. Її побудували. Вона глибиною, ця дорога, пів метра туди. Пів метра, залізобетон, асфальт, всі прошарки, все, за останнім словом, все розбудовано. Кілометр дороги, $1.5 мільйона коштує. Свобода, простір. Так, треба буде зупинитися, перевірити ремні, чи тримають нормально ці трансформаторні ці шкафи. Це не трансформаторні шкафи, це, до речі, ці брейкерс. Брейкерс – це запобіжник, який вирубає електрику, якщо замикання коротке, чи як воно. Треба буде зупинитися та показати вам, як воно виглядає все. Куди їдемо? В штат Нью-Джерсі їдемо. Багато-багато українських іммігрантів. Трейлер парк. Самі дешеві будинки. Це для самих незабезпечених прошарків населення. Ну, ви побачите. Як воно виглядає? Будь ласка, хазяйство. Будиночок, загончик для скота. Пару тракторців. Щось перепахали, щось зробили. Бо воно власне, воно твоє. Ти купив і все. Дякую.
вискочили на Interstate. Повернулися. Об'їхали весь Остін. Так, треба знизити швидкість трошки, бо зараз падати високо. Корів та піз, це не означає, що їх немає. Це означає, що ви їх не побачили. 2,65 тисяч. Ну недорого, недорого. Так, ну що? Так, ну що? Треба вже дивитися, де на обід ставати. Пайлот 8 міль. А що у нас на пайлоті є? На пайлоті є суп. Ой, я ж про сендвічі забув. Бідненький сендвіч. Я тебе врятував і забув про тебе. Вибач мене. Вантаж треба перевіряти через деякий час, але я перевіряв, там нічого навіть не посунулося, не здвинулося. Коли завантажив, через перші 50 міль треба перевірити, бо від вібрації все стає на свої місця, якби. Ну я його зажав такими засобами, які для нього навіть занадто міцні, так що я впевнений, що все буде нормально. Можете собі уявити, скільки мені треба терплячки, щоб вислухувати усіх цих великих, я не знаю як назвати, державних мужів, які починають мені розказувати, як треба що робити. Так, пан Ігор, go get your own. Іди свій власний, май, так в Америці кажуть. Страшні американські індивідуалісти. Кажуть так. Go get your own. Іди і придбай собі свій власний. Їжа дуже смачна в Україні. Слухайте, ну тисячорічні рецепти, вони якби, а тут багато втратили, тут оце, що поприїжджали, німці, шведи, французи, вони багато втратили від того, що насправді в Німеччині, Франції, там, в інших країнах наразі існує, бо в Франції, в Італії, в Німеччині дуже-дуже смачні, там, і булочки, і все, а тут воно не таке, на жаль. Тому моя дорогенька вирішила випікати хліб самостійно, випікає дуже смачний хліб. Це для мене величезна, якби, не те, що думала. О, хтось питав про корівок. Корівки зібралися біля білборду. Біля білборду зібралися корівки і думають, за кого голосувати. А тут каміння. Цеглину. Цеглини продають. Все частне, все приватне. Все бізнес або ось продається. Ціле поле. Будь ласка, дзвоніть по номеру, вам скажуть, скільки коштує, купляйте. Банк дає тут вам позику, як дом купляти, так і землю, банк дасть позику. Такі от справи. Так, ну що я хотів знайти? Я хотів знайти
справжній техаський барбекю хаус. Мені треба подивитися уважно на білборди, бо білборди тут зайняті не ряхою Путіна, а більш корисною інформацією. Наприклад, я можу по білбордам побачити, де є класне барбекю техаське. Я не буду, шановні, вам коментувати те, що вам подається українською та російською мовою момент між першим та другим туром виборів. Бо вам наперекладають все, що їм завгодно. Я вже раз пішов дивився, де сказали, ось нас Захід сміється, що ми клоуна обираємо. Пішов подивився, що там написав цей британський, як його, ну, одне з таких поважних видань. Там написано було, що комік, людина, яка працює коміком, в рейтингу перемогла діючого президента. Жодного слова насмішки, жодного слова зневаги. Вам там поперекладають, понаговорюють, все, що завгодно, аби ви пішли і за хряка проголосували. Тому коментувати цю маячню і вчити вас розбиратися з першим джерелом я не буду, бо я це робив тисячу разів вже. Вчіть французьку мову, ідіть і читайте, що там написано. А не споживайте те, що хтось вам пережував і своєю слиною в ротика запхав. Мені було бридко і огидно. Я хочу щось дізнатися, я йду і на мові оригіналу це вивчаю. Так, ну що, пайлот, будемо з'їжджати. Так, ставлю. Сюди. За 50 миль перед Далласом будуть чешські пірожки, буде реклама на бікбордах. А як туди заїхати? Я заїхати зможу? $50 до Далласу, да? По 35. Так, я так розумію, це сюди мені треба з'їхати, щоб потрапити на файл, на Flying J. Ну окей. Moves. Хочу перевірити вантаж. Десь можна буде заїхати. Добре. Микола, я дякую. Буду дивитися на білборди. Так, мене всі пропускають. Дякую. Grazie, amigos. Так, це в'їзд не для траків. А де в'їзд для траків? Що це за дрочина таке? Я взагалі не поняв. Це не виглядає як тракстап. Мабуть далі. А може і ні. Take the exit on the left to I-35 north. Не знаю. Мабуть я поїхав не туди. Трак виїжджає. І пропускає. Дякую, дякую. Поки кудись завернеш. Turn left on Limestone Terrace.
Так. А, тут тіснота якась. Так, друзі, ладно, мені зараз не до вас. Мені треба зараз чітко. Чітко. Оце ямочку тут зробили. Знущання якесь. Приїжджай. Давай, давай. Let's go. Go, go, go. А. Повний паркінг, я б ніколи тут не струмився навіть, не просто не достатньо місця. Замовив я два місця, щоб я потім нормально міг виїхати. І торчу тут. На пів корпусу вперед. Так, може ще трошки назад? Ні. Не варто, об'їдуть. Кому треба об'їдуть, так, ставимо себе на відпочинок. Так. Off duty. І підемо, перевіримо вантаж. Кульки вже розривало. Страви тримаюсь. Все на місці. І в трейлера пусти. Siemens, німецький. Слабенькі їх зробили. Вони нічого не тримають. Ой, до речі, тут зачекайте, мені оце треба. Я по цьому буду засовувати, що краще не хоче висота.
тепер ми це все, оце все, бачите, що ми відрізали, воно не потрібно, несемо, як нормальні люди, і викидуємо в сміття. Подивимося, це якийсь придурок, здавалося такою штукою назад, бачите, це теж відмітився, десь вмятина така. Саме викидаємо мусор. І оце якась красава в'їхала так, що ж повністю буде, звісно, ця проблема. Я потім ще обріжу. Ну добре, друзі. Пішов я відпочивати. Дякую вам за те, що були зі мною. Ділили зі мною оці вітер такий. Проблеми. Дороги. Думаю, що все буде нормально. До нових зустрічей.